Zest доповнить вашу програму краси. Знайди свій Beauty Zest. Нас попереду 4 знакові пісні і 4 неймовірні історії, які ховаються за цими піснями. Кожен з вас загадали пісню. Вони всі по черзі прозвучать на нашій сцені, і кожен з вас після кожної пісні має вгадати, хто ж з ваших колег загадав цю пісню. Клас. І що, і буде приз? Хто і хто вгадає найбільше, буде найкмітливішим. Олю. Тож, давайте зробимо цей епізод ще одним прекрасним спогадом нашого життя. І ми готові знайомити вас, якщо, звичайно, вас потрібно з ними знайомити, з нашими гостями. З великою гордістю хочу представити вам героя України, захисника Маріуполя, який пройшов пекло Азовсталі та російський полон. Морський піхотинець Михайло Діанов. Михайло, для нас велика гордість, що ви сьогодні з нами. Знаю, що у вас було багато операцій, у вас була довга реабілітація. Як почуваєтеся зараз? Ну, краще, але ще роботи багато над рукою. Ми вам бажаємо здоров'я і дякуємо ще раз, що до нас завітали. На початку програми, за нашими правилами, ми даємо гачки. Про що ваша пісня? Натякніть, про що вона буде? Про кохання. Лаконічно. Я військовий. Про кохання до жінки? А кохання може бути тільки до жінки. До України, до сестри, до мами, до друзів може бути тільки любов. Ви, будь ласка, запам'ятовуйте всі гачки. Коли ми будемо слухати композиції, і вам потрібно буде вгадувати, чия ця пісня, ось ці саме гачки, вони вам знадобляться. Запам'ятовуйте. Легендарна «Королева ночі», яка продовжує нас тішити попри темні часи. Оля Полякова. Добрий вечір. Олю, ну, насправді, для співачки загадати пісню – це ще той челендж, це ще те випробування. А такі співачці, як тобі, не загадати свою пісню? Та я, може, і свою загадала? Пожди. Підказочка, поінтригуй. Ну, просто в мене тільки що вкрали відповідь, тому що я загадала пісню про кохання. Про кохання до чоловіка. Скажемо так. Інтриги наростають. А от де не було інтриги, так це на цьогорічному національному конкурсі Євробачення. Тому що результат був очевидний. 60% глядачів проголосували за дует Джері Хейл та Альони Альони. Це більше, ніж 700 тисяч людей. І ми вітаємо в нас в гостях цьогорічну учасницю Євробачення в Мальме Джері Хейл. Джері, вітаємо тебе. Добрий вечір. Швидке питання цікавить всіх. Чи будете міняти номер на Євробаченні разом з Альоною Альоною? Швидка відповідь – так. Добре, про що буде твоя пісня? Про кохання. Про... ні. Про дію? Вона зламається чи буде працювати добре? Вона одужає. Ця пісня стала точкою, яка розділила моє життя на до і після, тому що мене виховала мама дуже такою скромною дівчинкою, яка би ніколи не порушила закон. Але в той момент, коли ця пісня прийшла в моє життя... Що ти зробила? Зламала дію? Я порушила закон. Порушила закон? Оце інтрига! Ми дізнаємося! Запам'ятовуйте ті гачки! Дякую, Джері! І в нас в гостях найвідоміша телевізійна родина України. Ну, звичайно, після нас з Юрою. Григорій та Христина Решетники. Ну, точно, ви разом більше, ніж ми з Юрою у шлюбі. Так. Скільки ви у шлюбі? Боже, ми вже навіть підрахувати не можемо. З 2008 року, як познайомилися, у шлюбі з 2010. Тобто вже 14 років в шлюбі і 16 разом. І найголовніше, ми познайомились на телеканалі «1+1». Цікаво, про що ваша пісня? Яку пісню ви загадали? Тому що вам потрібно було обрати одну на двох, і це було складніше. Це складно, Катя. Я тобі скажу, чим довше живеш з людиною, тим все більше і більше складнощів. Коли в тебе троє дітей, коли в тебе ефектна дружина, з'являються різні складні думки. Правильно? Які в тебе думки з'являються? Почекай, стоп. Стосовно ефектної дружини чи трьох дітей? А до чого тут пісня? Чекай. Зараз буде реаліті-шоу, і зараз ми запросимо гостю, яка розкаже, які проблеми. Бабусю!
Добре, про що ваша пісня? Дайте гачок. Наша пісня про вічне, про цінності і про... Самотність. Самотність? Ні. Це було 16 років тому назад, було про самотність, вже після цього. Про сум. Про кохання, але сумне. Так багато кохання, про реалії життя. Добре, запам'ятали. Кохання, ну що ж, кохання. Ми готові починати наше музично-детективне шоу. Але перш ніж почати, ми від цієї нашої команди, від наших гостей, від наших глядачів хочемо подякувати Збройним силам України, нашим захисникам і захисницям, хто нас боронить, і в нас є шанс працювати, робити нашу справу і згадувати гарні моменти нашого життя, те, що ми будемо робити сьогодні. Ну, а наші глядачі також можуть брати участь у відгадках. Дивіться наш проект на платформі Мегого і відгадуйте пісні. Ті, хто відгадають найбільше пісень, будуть найактивніші, отримують призи від нашого проекту та Мегого.